Слава нації, шановне панство. Ми нещодавно дуже уважно спостерігали за виборами на Московії. Їх важко назвати виборами. Ми з вами бачили щось, що нагадувало якусь божевільню, це навіть не цирк, але насправді це те, що в головах московитів відбувається. Проте серед новин основних, які ми споживаємо, чи не найбільше часу віддано так званим батальйонам московським, які мають свої рідні назви на зразок «Свобода Росії», «Сибірський батальйон» і «РДК». Тобто, як це РДК, що це означає РДК? Російський добровольчий корпус. Скажу відверто, що я ставилася до цього спочатку дуже скептично, як до одного із медійних прийомів або одного зі способів відвернути нашу увагу від трагедії в Бахмуті, бо дуже голосно про один із тих московських батальйонів почали говорити власне тоді, коли вони у травні зробили спробу зайти на нашу Курщину чи нашу Білгородщину і так далі. Але що далі розгортаються події, то є сенс уважніше придивитися до цих батальйонів і наскільки вони можуть прислужитися до нашої великої перемоги над Московією. Тому перше слід з'ясувати, яка природа тих батальйонів. Отже, Легіон «Свобода Росії» – це російський легіон, який входив до Збройних сил України. Його сформовано в березні 2022 року, як бачите, дуже скоро, відразу на початку Великої війни для захисту України від московського вторгнення. Наскільки можна довіряти тим людям, залишаю великий знак запитання, але він входить до Інтернаціонального легіону територіальної оборони України, а в цьому Інтернаціональному легіоні воює дуже багато людей різних національностей і, зокрема, в Свободівському батальйоні «Карпатська Січ» чи не найбільше їх, власне, і зосереджено. Легіон сформовано із колишніх військовиків Збройних сил Російської Федерації та інших формувань, а також із білорусів, що перейшли на сторону України. Тобто під час будь-яких воєн завжди існують такі формації, і ці формації обов'язково треба використовувати у своїх національних інтересах. Використовують вони біло-синьо-білий прапор замість офіційного біло-синьо-червоного прапора Російської Федерації, якоюсь мірою взоруючись на свою історичну білогвардійську традицію. Це щодо батальйону з дуже знаковою назвою «Свобода Росії». Є ще один батальйон, батальйон «Сибір». Назва дуже правильна, бо ми з вами розуміємо, і на цьому треба постійно наголошувати, що Московія – це не є унітарна держава, на відміну від України. Це федерація, яка складається з 21 республіки і понад 80 суб'єктів. Але ми ніколи в інформаційному просторі про це не чуємо, тобто московити зуміли напрацювати таку єдність, що жодна інша мова недопустима у цій державі і жодна інша ідеологія, як імперська, також недопустима. Тому дуже важливо, що існує легіон «Сибір», який вказує на абсолютно окрему від Московії етнічну територію, а отже вказує на іншу культуру. Основа основ того нашого з вами буття короткого на цій землі – це, без сумніву, етнічність. І це, власне, те поняття, яке допомагає нам у тому житті виживати і окреслювати своє коло неприступності, саме етнічність. Тому цей батальйон комплектується з представників корінних народів Російської Федерації, ну, цебто Московії, і в цьому батальйоні служать громадяни РФ, які приїхали в Україну, щоб вступити до лав української армії. Перед підписанням контракту вони проходять ретельну перевірку, як свідчать відповідні відкриті джерела, і в батальйон не набирають полонених московських солдатів. Ось така історія про сибірський батальйон, дуже стисло. З 12 березня 2024 року вони спільно з РДК і з батальйоном «Свобода Росії» взяли участь у рейді в Білгородську і Курську область. І якщо тоді в мене цей рейд викликав дуже багато запитань щодо його можливостей, то тепер нам треба уважно за тим
стежити і, звісно, максимально сприяти в тому, щоб всередині Московії був розбрат, бо ми воюємо з ними за принципом великих порізів, дрібних порізів великого ведмедя. Тобто залучати слід підривні сили всередині, аби максимально ослабити цю дикунську структуру. Як і всі наші громадяни кажуть, вони у легіоні «Ми мріємо про Росію, звільну від диктатури Путіна». Але ми не просто мріємо, ми докладаємо всіх зусиль, щоб ці мрії реалізувати. Йдеться до звернення військових. Звісно, виникає запитання, яка кількість, яка перспектива їхньої подальшої діяльності, які їхні можливості, хто їх озброює і як швидко вони можуть рухатися на інші терени Московії, звільнивши доконечно колишні українські етнічні землі, зокрема Курщина, Воронежщина і Білгородщина. І нарешті ще одна структура, про яку зараз чи не найголовніше говорять, це так званий РДК, Російський добровольчий корпус, найбільш відомий та медійний підрозділ серед усіх збройних формувань. Зверніть увагу, якщо ці формування будуть отримувати максимальну медійну підтримку в українських засобах масової інформації, то це впливатиме якимсь чином на наше ставлення до них, бажано, щоб ставлення було об'єктивне, щоб ми особливих надій не покладали на ці батальйони, а розуміли, що наша перемога винятково залежить від наших Збройних сил України. Отже, сформований він в серпні 22-го року, також як частина Інтернаціонального легіону територіальної оборони, а потім перейшов під підпорядкування Головного управління розвідки. Наш очільник розвідки заявив, що це формування українці будуть підтримувати рівно такою мірою, наскільки це буде можливо і залежно від можливостей самого формування. Очолює це формування Деніс Капустін, зверніть увагу на власне ім'я Деніс, представник російських фанатських рухів і, звісно, що на Московії проти нього відкрито кримінальне провадження. Зазвичай до цього формування входять люди, які не погоджуються із політикою Путіна. Тому під час виборів, які вони намагалися розхитувати, щоб люди не мали можливості голосувати на Білгородщині, Курщині за Тарана, і чітко висловилися так, Володимир Путін весь світ уже декілька днів спостерігає, як російське місто Білгород, Білгородська та Курська області перетворилися на зону активних бойових дій. Путіну дуже складно сприйняти цю реальність, і він поки що реагує на це все дуже відсторонено. Водночас поставлена тобою адміністрація, незважаючи на неодноразові наші заклики, перешкоджає евакуацію цивільного населення. Ми закликаємо тебе припинити цей цирк. Цирк, як бачите, припинено не було, навпаки, посилено. Подумати про долі ні в чому невинних росіян і дозволити евакуацію цивільних із зони бойових дій. Твої вибори давно вже перетворилися на повний фарс. Якщо в тебе ще збереглися мужність і відповідальність, виходь із нами на зв'язок зручним для тебе способом. Звернулися до Путіна ось представники тих легіонів. Звернення, як бачите, претензійне, звернення сміливе. Тобто тим людям можна побажати лише максимальної свободи дій і можливостей. І тільки найголовніше, аби в українську свідомість нам знову не втуляли хороших русських. Нехай хороші русські воюють на своїх теренах, і нехай хороші русські будують собі хорошу Московію, до якої нам не мало би мати бути, до якої нам не має бути жодного стосунку у світлому переможному майбутньому. Я дуже боюся, що з огляду на медійне просування тих легіонів, нам, власне, закидають у підсвідомість поняття хороших русських, які потім ще й будуть причетні до нашої з вами великої неминучої перемоги. Тому будьте уважні. Це те саме, що з Булгаковщиною, це те саме, що з Толстовщиною, це те саме, що з Достоєвщиною, тільки тут йдеться про живих людей. Тобто навчимося бути відсторонені до інших легіонів, які мають змагатися за свою незалежність, використавши, звісно, ту національну визвольну війну, яку провадять українці із Московією. Тобто я закликаю вас від надмірного зачарування тим, що відбувається всередині Московії, і від надмірного покладання особливих надій на ці структури, яким ми, звісно, бажаємо успіху, і головне, щоб вони були
живі. У контексті того, що вони зайшли на Курщину і Білгородщину, дуже приємно, що, як кажуть доступні інформаційні джерела, що не менше 12% нафтопереробних заводів у Московії знищено. Це, звісно, впливатиме на можливість заправляти військову техніку і, звісно, впливатиме на ціну нафтопродуктів в Московії, а отже впливатиме на настрої московського населення. Але, знову ж таки, не покладаємо особливих надій на якесь повстання на Московії. Ну, ось такі міркування на тему тих трьох збройних формувань. Єдине, що ми можемо вже ствердити, що губернатор Білгородської області нарешті відреагував на те, що зайшли озброєні люди, і що ці озброєні люди – це не збройні сили України, це етнічні московити, що всередині московської держави розпочинається така бажана для нас і завжди присутня в московській історії громадянська війна. І з цієї громадянської війни на Московії ми маємо максимально витягнути для нашої з вами перемоги. Тому дуже відрадно чути від так званого губернатора Белгородщини, що щонайменше 9 тисяч людей, за іншою інформацією, дітей треба евакуйовувати у глиб Московії. І бажаємо, звісно, аби наші безпілотники максимально досягали своїх великих цілий. Отже, спостерігаємо, надихаємося і, звісно, максимально допомагаємо своїми пожертвами нашим воїнам. І розраховуємо винятково на свої сили, а вторинні сили нехай будуть нам також при помочі. Слава нації, смерть ворогам!